В останню неділю перед святом Христового Воскресіння Православна Церква урочисто святкує вхід Господень до Єрусалима. Бути присутнім на святкуванні Вербної неділі та Божественній літургії шостої неділі Великого Посту можна, залишившись удома. Завдяки прямій трансляції з Кафедрального Собору Святої Трійці Православної Церкви України у Запоріжжі. Богослужіння 12 квітня очолить єпископ Запорізький та Мелітопольський Фотій. ЮА Запоріжжя на своїх телехвилях, а також цифрових платформах транслюватиме літургію наживо. Початок о 9 ранку.